Аккуратно, они там агрессивно настроены. Да? Як ви бачите, працівники міліції, а також люди в штатському, як їх прийнято називати, вони проводять, так би мовити, огляд автомобілів. Картинка перед вами. Де різниця між, де проходить межа між мародерством і оглядом автомобілів, ми не знаємо. Стоїмо ми від місця події метрів за 30. Але виглядає це все не дуже добре. Тут медики надають медичну допомогу співробітнику Беркуту, ми бачимо. Бачимо краєчок форми. Тут ми бачимо, що щит працівника міліції пробитий чинцею. А що це таке? Пробитий якимось металевим предметом, ну, виглядає це так само страшнувато. Одіж розкидане. Беркутів, на них ми вже сьогодні надивилися. З 8 ранку я дивилася на беркутів в Маріїнському флагу, щоб питувала їх про їхні мрії. А душа вічна. Якими ви перестанете перед Господом, перед Творцем нашим? Пам'ятайте кожної секунди. Знайшла тут
думайте головою перед тим, як виконувати будь-який наказ. Слава Україні! Шановна громада, український народ, чоловіки! Воно вимиває гортані, вимиває. Дивіться, хлопці, я жива. На щастя. Ну що там, кров є? Ні? Та ввалило. Так ще й... А, патрону поносить. Оля, чи? Ми закликаємо, щоб люди були на совісті, були солідарні. Це сенсі, я так сподіваюся. Бачите, в мене всі штани. Залишка граната. Це перший раз ти вивалила гранатою, так? Та це вже другий. Ну, бачиш. В прямому ефірі у нас шибануло світло-шумовою гранатою разом із Олегом. Зараз не знається, що таке бути журналістом. У мене теж джинси в світло-шумовій гранаті. Алло. І я хочу вам нагадати цей момент. Ми були поруч із пенсіонеркою, яка мала в руках тарілку з цитриною. І отримали ми преса, ми ведемо пряму трансляцію і отримали ми таку гранату прямо в ноги. Це така... І зі сцени лунають заклики до того, щоб кияни приходили на Майдан. І що я можу сказати? Я так розумію, що підходи з інших боків, крім Грушевського і Інститутської Вільні. І ми все ж таки знаємо, що рішення влади щодо силових застосування зброї, воно багато в чому залежить. І воно може навіть рішуче залежати від того, скільки саме людей буде на Майдані. І з цієї точки зору я можу сказати, що... Бачите, агітація проводиться. Всім захищаємо Майдан. Слава погони! Бойці Беркута, прошу вашего внимания. Я глава американской новостейной компании, которая час назад получила из Международного уголовного суда Иски Беркута в Гаагский трибунал. Среди вас, бойцы Беркута, находятся люди, которые фиксируют ваши преступления. Вы их убили. Они снабжены мини-камерами, которые фиксируют каждый ваш шаг. Острівці, ми зупинимося над лавами протестувальників, далі йде буферна зона, потім йдуть священники були, пенсіонерка була, боже мій, мені здається, що наразі ця жіночка, яка нас пригостила цитриною, їй зараз, мені здається, надається медична допомога. Тому що я бачу медиків через дорогу. Можливо, я помиляюся. Краще, я помиляюся. Чуємо, що зі сцени лунає агітація. І з сцени лунають
інформація про те, що американські новинні канали записують, хто з беркутів. Бачимо тут стрілець преси. Я тут знайшла таку місцину. Я просто думала, що тут ми якось більш-менш захищені від верху, тому який безпосередньо може зверху чи збоку стріляти. І бачимо протестувальників. І ми вже бачили, що всі ці штурми, вони можуть початися несподівано і тривати недовго. Тому ми зайняли вигідну позицію для того, щоб в разі чого показувати. Івано, кажуть нам, Майдан розгонять, як два пальці, 10-15 світло-шумових і 10 газу. Дивіться, тільки що в мене і в Олега, який другу годину є журналістом Суспільного бачення чи волонтером, трапила світло-шумова граната. Як бачите,